Про холодні напої, пиво, креветки, гарячу кукурудзу, якщо згодні торгувати, то матимете до 200 гривень на день. А от якщо влаштуєтесь офіціантом чи рятувальником, то заробите до 6 тисяч гривень на місяць. Літо у розпалі, тож є добра нагода знайти сезонний підробіток. Його цікаві, а головне, доступні варіанти у столиці шукали і наші журналісти. Шукати сезонний підробіток можна не лише через інтернет. Підібрати тимчасову роботу за фахом або вподобанням можуть і у Київському міському центрі зайнятості чи його районних відділеннях. Сьогодні столиця потребує працівників майже у всіх галузях. Дуже затребуваними є висококваліфіковані робітники. Цифрозурувальники, токарі, слюсарі, електрогазозварники, водії, сестри медичні. Якщо говорити про будівельну сферу, то це муляри, маляри, плиточники, лицювальники. Якщо говорити про сферу послуг, то це продавці, кухарі, перукарі, офіціанти, бармени. Недорогі готелі та хостели шукають персонал на зарплатню від 3-4 тисяч гривень на місяць. Це адміністратори, покоївки та технічний персонал. Багато пропозицій з'явилося для барменів, офіціантів, кухарів та шашличників. За цими позиціями зазвичай пропонують фіксовану ставку 2-3 тисячі гривень. І чайові, які можуть добігати до 3 тисяч. У кадровій агенції кажуть, тут особливих вимог для робітників немає. На сьогоднішній день роботодавцям потрібні інструктори, аніматори, сфера обслуговування, потрібні офіціанти, бармени. Тому що, як ви знаєте, зараз відкрилось чимало місць вуличної торгівлі, в ресторанах і кафе з'явилися літні майданчики. Для цього потрібен персонал. Також у столиці та її околицях зараз великий попит на робітників будівельних спеціальностей та аграрного сектора. У цих сферах можна заробляти від 7 тисяч гривень на місяць. А також роботодавці часто забезпечують житлом. Чимало пропозицій у дитячих таборах. Скажімо, кухарям пропонують від 2 тисяч гривень на місяць, а рятувальникам на воді – близько 6 тисяч. Проте в першому випадку вимагають досвід і медичну книжку, а от у другому – добру фізичну підготовку, а часто й диплом про вищу освіту спортивного спрямування. Хоча згодні брати і студентів профільних вишів, якщо вони пройдуть спеціальну підготовку. На сьогодні є популярною така вакансія, як вожатий вихователь в дитячий піонерський лагер. Можуть взяти, в принципі, і студента, але відповідальність велика, тому що, перш за все, ти відповідаєш за маленьких дітей. Зарплати тут хороші, починаючи від 4 до 6 тисяч гривень, плюс безкоштовне проживання і харчування за рахунок цього табору. Додатковий плюс у цьому виді підробітку – можна ще й гарно відпочити, адже майже всі дитячі табори розташовані в екологічно чистих зонах. Юлія Почевалова, Андрій Нєшин, Андрій Дудко, телеканал «Київ». У Києві, починаючи від завтра, тимчасово призупинять проведення ярмарків, аби не допустити спалахів гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. Таке рішення було прийнято у зв'язку із спекою, яка прогнозується у столиці найближчим часом. Про поновлення проведення ярмарків у столиці буде проінформовано додатково. Тим часом також через спеку у столиці дорожники посилено поливатимуть вулиці. Наразі спеціальні машини працюють у дві зміни у цілодобовому режимі. Це не лише зменшить випаровування у повітря шкідливих речовин від гарячого асфальту бетону, а й сприятиме збереженню дорожнього полотна. Ось такі події зробили цей вівторок, а за подіями завтрашнього дня стежте з нових випусків СТН від самого ранку. Наразі залишаю вас у компанії Романа Сагая, який повідомить останню інформацію зі світу спорту. Доброго вам настрою, за будь-яких новин і до завтра. Моє вітання у прямому ефірі телеканалу «Київ». Найоперативніші новини зі світу спорту. Збірна України з футболу провела свій третій і останній матч на Євро-2016. В рамках третього туру групової стадії Чемпіонату Європи жовто-сині зіграли у Марселі зі збірною Польщі. Для нашої команди ця гра турнірного значення вже не мала, однак, на жаль, остання гра для українців закінчилася поразкою – 0-1. Таким же рахунком на користь вже чемпіонів світу завершився і паралельний поєдинок у групі С між збірними Німеччини та Північної Ірландії.
Нуль очок, нуль забитих м'ячів та останнє місце в групі Сі. Такий підсумок виступу збірної України з футболу на Євро-2016. Перед останнім поєдинком проти Польщі українці вже не мали шансів продовжити на боротьбу на чемпіонаті Європи. Проте принаймні мали нагоду реабілітуватися перед своїми прихильниками за попередні два програші. Саме за красивим гуркотом дверей у виконанні наших футболістів і йшли українські вболівальники до фан-зон. Але не побачили навіть цього. Гол Якуба Блащиковський приніс полякам перемогу, а футбольній Україні – розпач. Такого провалу у Франції не очікував ніхто. Матюкатися не можна. А якщо не можна, тоді просто погані враження. Просто Фоменко, він в нього боязлива ця тактика, де ми завжди грали з одним нападаючим. Весь відбір ми якось очки добували, а коли дійшло до діла, коли треба було очки, то просто... Обідно за збірну. Я не знаю, що там ще було, як це назвати. Очень обидно. Имея такой потенциал, такую команду, так проиграть три матча, просто ужас, я не знаю. Это просто, это войдет в историю, это ну, самый худший, наверное, из турниров, который когда-либо был и будет для Украины. Сьогодні також відбудуться поєдинки у групі D. У ці хвилини триває другий тайм у грі команд Хорватія та Іспанія. Поки що там рахунок 1-1. А у протистоянні між збірними Чехії та Туреччини рахунок 0-1. Поки що веде збірна Туреччини. Український шпажист Богдан Нікішин став бронзовим призером чемпіонату Європи, що проходить ці дні в Польщі. На груповому етапі Нікішин виграв 4 міні-сутички з 6 і стартував в плей-офф з 1/16 фіналу. На півфінальній стадії Нікішину не вдалося впоратися з Яніком Борелем. 8-5 не на користь українця. Медаль Богдана Нікішина стала для України другою на чемпіонаті Європи. Ну що ж, це було останнє повідомлення випуску. Будьте здорові!